У Гонконгу готуються до одного з найшанованіших свят – Дня народження Будди. Для вірян це нагода очистити душу та отримати шанс на позитивні зміни в житті. Одна з давніх традицій – випускати тварин у дику природу. Та от екологи категорично проти подібного звичаю. Чому, розповість Ольга Жидецька. Волонтери пірнають у кавамутні води ставка в сільській місцевості Гонконга. Це популярне місце для прогулянки жителів мегаполіса. Сюди ж вони масово приносять спеціально куплених водних тварин, щоб випустити напередодні великого релігійного свята – Дня народження Будди. Цей ритуал називається «Звільнення з милосердя» і, за повір'ям, має послати Божу ласку. Зоозахисники обурені, адже випущені брати наші менші при цьому зазнають лише страждань і смерті. Нинішній улов активістів – кількадесят червоновугих черепах, природний ареал мешкання яких – Центральна Америка та джунглі Амазонки. Ці черепахи не пристосовані до життя в тутешніх річках чи ставках, тому що це не місцеві гонконгські види. Якщо раніше про них піклувалися люди, то вони не зможуть полювати в дикій природі, упіймати рибу, креветок чи іншу здобич і помруть від голоду. Через зміну погоди вони можуть замерзнути на смерть чи загинути від перегрівання. Волонтери забирають виловлених черепах до притулку. У деяких на панцирі збереглася червона фарба від іерогліфу «Милосердя». При цьому багато з них потребують лікування через виснаження, травми чи інфекційні хвороби. Без допомоги людини вони б не вижили. Сумний кінець – доля переважної більшості випущених у дику природу тварин, яких утримували в неволі, кажуть науковці. Утім, є випадки, коли завезені здалеку види добре адаптуються та знищують місцевих представників флори та фауни, що й не меншою проблемою. Так, у Європі накоїв лиха американський рак, а на півдні США викинуті бірманські пітони. В Австралії та сама червоновуха черепаха офіційно визнана шкідником. Звільнення з милосердя потенційно становить безліч ризиків для наших екосистем. По-перше, туди потрапляють не місцеві тварини. Якщо їм вдасться вижити, вони можуть суттєво вплинути на середовище, порушити екологічний баланс лісів і водойм. Також це потенційні хвороби, бактерії, віруси, паразити з інших країн. І все це викидається без перевірки та врахування небезпеки. Та заклики екологів не зупиняють відданих ученню Будди вірян. І найближчими днями гонконгці за тисячолітньою традицією понесуть до лісів і набережних мішки з черепахами, молюсками і креветками. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер.